Вони оберігають від надзвичайних ситуацій цілодобово, навіть у день свого професійного свята. День рятівника, який в Україні святкують 17 вересня, закарпатські рятувальники урочисто відзначили в обласному центрі. Історія свята сягає 2008 року, коли вийшов відповідний указ президента України. Сьогодні ми святкуємо 20-ту річницю створення нашого міністерства, яке було створено як Міністерство з надзвичайних ситуацій та у справах ліквідації наслідків Чорнобильської катастрофи указом президента. Враховуючи складну ситуацію, зараз ми не святкуємо його десь в якихось закладах, святкується на території нашого підрозділу аварійно-рятувального загону бойовим строєм. Тільки за 8 місяців поточного року аварійно-рятувальними підрозділами було ліквідовано більше тисячі пожеж. На жаль, вогонь забрав життя 16 закарпатців. З полум'я було врятовано 19 людей. Ще одна стихія, а саме вода, стала причиною смерті 22 людей. Рятувати життя та ліквідовувати наслідки надзвичайних ситуацій рятувальникам допомагають спецзасоби та відповідна техніка, яка була виставлена для широкого загалу. Зокрема, цього року відомство отримало новий пожежно-рятувальний автомобіль, який відповідає європейським стандартам. Цьогоріч ми отримали новенький автомобіль. Всього їх було розподілено між областями України 17. Один із них приїхав до нас на Закарпаття. В нього більший запас вогнегасячих речовин. Води в ньому 4 тонни, а в старих взірцях машин 2,5, десь так 3. Піноутворювача також більше. Він має двигун по європейським стандартам, тобто безшумний і менше викиду в атмосферу шкідливих речовин. Під час літнього гірського туристичного сезону підрозділом гірської пошуково-рятувальної частини було врятовано більше 140 людей, які отримали травми або ж заблукали в гірській місцевості. Невдовзі рятувальники розпочинатимуть підготовку до зимового періоду. Підготовка до зимового періоду у нас починається з жовтня місяця. Це відпрацьовуємо по гірським пошуково-рятувальним групам. У нас є таких дві. Спочатку відпрацьовуємо по Ужгородській групі. Це способи рятування людей на канатних дорогах. Обично практикуємо на горі Красія на канатній дорогі і також на курорті Пилипець. Ну і десь листопад місяць проводимо вже з Раківською групою в районі Драгобрату. Закінчилось святкування нагородженням кращих працівників відомства.